Ані дороги, ані тротуарів. Такий безлад побачила знімальна група між будинками номер 28, 28А, 28Б та 28В на вулиці Берегівській. Активісти зібралися, аби розповісти про наболіле. Протягом 25 років у нас тут ніхто не займався ремонтами дорог. Вода, грязь. Все это есть, и надо делать и ту сторону, и эту. Начинает где-то местная власть делать, особенно по Грушевского, но надо и вот эти дома приводить в порядок. Посмотрите, у нас скоро на голову упадет плитка, и что? Надо что же делать? 3-4 раза мы тут все покрывали, подсыпали, подлаживали дорогу. Теперь вчера узнал, что даже экспертизу не прошла наша территория. Это... Я еще к Ленделу ходил 10 лет, топтал дорогу, 550 шагов ему насчитал до его кабинета. И так ничего не сделано. То не было денег, теперь нет документации, перекинули на других. Побачили натовп та долучилися до розмови і мешканці сусідніх будинків. Зато тротуар на Берегівській нема взагалі. От. Рядом садочок. Зробили двосторонній рух. Машини не їздять, а літають. Нарешті ми добилися, батьки дитячого садочку 19, добилися, щоб поклали хоч знаки, перехід і зебру намалювали. Просили, щоб поклали туди лежачих поліцейських. Ніхто навіть і не думає про то зробити. Скільки можна просити, вже писали ми, і ніякого руху ніякого нема. Коли то вже почнеться щось робити для людей. Ну, райони роблять ті, там, де їхні власність. От будують, набудував на ракетній військовій частині своїх будинків, котеджів. Там і тротуари нормальні, дороги нормальні. А тут ми не люди. Нас за людей наша влада немає. Люди обурюються. Мало того, що дорогу між будинками не ремонтували роками, відповідно, дорожнє полотно практично відсутнє, а ями такі, що під час негоди пройти важко, ще й вантажівка сміттєвоз руйнує і те, що залишилося від асфальтобетонного покриття. Сміття забирає, досить велика машина, важка. Ось. Ці всі під'їзди розраховані на легковий транспорт. Машини нам порозбивали ці дороги, і тепер нам ніхто їх не поремонтує. Місто не поремонтує, бо грошей немає. У нас тим більше грошей немає. Другий аргумент, третій аргумент. Сюди проходить, колись була ще й теплотраса. Ну так як зараз вже опалення централізовано немає, теплотрасу закрили. Проходить кабель живлення на наш будинок. Проходить водопостачання. І це все топчеться, мнеться через деякий. Там вже взагалі був колодязь оглядовий. Вентилі стояли, щоб перекрити воду. Зараз як туди до вентиля добратися? Виявляється, між мешканцями будинків назріває конфлікт щодо встановлення сміттєвих контейнерів. Деякі хочуть, щоб баки стояли біля гаражів, але тоді сміттєвоз руйнуватиме дорогу та комунікації. Інші, щоб контейнери встановили на тротуарі біля проїжджої частини. Але це не естетично, центр міста. Ми ходили у АВЕ до директора, вони нам сказали, щоб ми предоставили їм місто, куди вони можуть нам зробити мусорну площадку. Зверталися активісти мікрорайону за допомогою до депутата зі свого округу. Далі пряма мова. Збирав, це називається, накази виборців, оформлював їх у вигляді депутатського звернення, звертався до міської влади, але чомусь всі ці звернення ігноруються. Я узнав у виконкомі, що минулого року ще були проекти благоустрою цих прилеглих територій. Не знаю, по якій причині вони далі цих проєктів, на жаль, не йдуть. Дуже сподіваюся, що все-таки, скажімо так, міський виконком буде прислухатися до всіх мешканців, а не тільки тих, кого, скажімо так, депутати більш провладні, ніж інші. Тому що виходить, що людей ділять на якихось своїх, не своїх. Вихід бачить. Додати кілька баків до тих, які біля гаражів стоять. Але забрати один із них, і тоді сміттєвоз зможе заїжджати через лазню, не руйнуючи міжквартальний проїзд. Та і тут не все так просто. Ми просили це, щоб тут убрали цей гараж, і ніхто нас не чує. Голова давав попередження жильцям, і ніхто нічого не чує. Власник гаража не показав активістам жодних документів на нього. Та на попередження забрати споруду не реагує. Активісти кажуть, ходили у міську раду, аби з'ясувати, чи законно встановлений гараж. Та знову їх ігнорують. Це теж місцева влада повинна вирішити. Так же, як і з дорогами. Тому що будь-який конфлікт може привести до дуже поганих результатів.